Добрий день, шановні пані та панове. Ми раді представити вам сьогодні нашого лектора. Головного мовознавця Юрія Шевчука, який приїхав сьогодні до нас спеціально з Колумбійського університету посеред навчального року, покинув всі свої справи, всі пари, всі студентів американських заради нас, заради українських студентів. І це студентська ініціатива, ми дуже хотіли почути пана Юрія, дізнатися про його підхід до мови, до мовного питання, адже зараз всі акцентують на тому, що зараз війна йде і не на часі мовне питання. І дуже цікаво дізнатися, що воно на часі і як воно на часі. Отже, пан Юрій. Дуже дякую. Добрий день. Дякую за такий теплий вступ. Мені особливо приємно, що мене запросили студенти. Я, це, напевно, перше в моїй практиці приїздів в Україну, в лекції. І мені приємно, я вперше з 92-го року в Україні восени, так що мені, для мене це така якась дуже свіже переживання. Я осінньою забувся, як осіння Україна виглядає. І я сьогодні, я багато разів вже говорив на тему мовної ситуації в Україні, різних її аспектів. І сьогодні буду намагатися, може, менше повторювати те, що вже є доступне на інтернеті, а поділитися якимись, можливо, новими і більш актуальними спостереженнями. Але перш ніж я почну, власне, говорити те, що я запропонував сказати, я хочу запросити вас, тих, хто охоче, придбати цей мій памфлет, він називається «Мовна шизофренія. Поводження з Україною». Я з задоволенням вам його підпишу. Це коштує 25 гривень. Після лекції ви можете скористатися такою нагодою. У мене їх тут пару є. І якщо нав'язатися до останнього речення, яке сказала моя господиня, так мене представляла сьогодні тут, що йде війна в Україні і мова не на часі, то я би продовжив цю тему, кажучи, що мова, мовне питання і ширше культура, і питання тотожності – це є велика ділянка тієї війни, яка точиться. І забувати про це, значить, до певної міри капітулювати у війні, навіть не розпочавши її. Тому що відомо, що мова як інструмент, дуже потужний інструмент того, що в соціолінгвістиці відомо як символічне насильство, тобто спосіб здобути те, що нормально можна здобути військовою агресією, але без застосування прямої сили, без застосування насильства, зброї, вибухів, війни. І зробити це набагато ефективніше, настільки ефективно, що жертва вашого насильства символічного лишається переконаною в тому, що те, що з нею сталося, є кінцевим результатом процесу, який подавався як щось природне, як те, що історично склалося. І, власне, я вважаю, що Україна знаходиться у траєкторії цього символічного насильства, в тому, що стосується тої іншої війни, яку вона відмовляється визнати. Війни цивілізаційної із Російською імперією, із Москвою, війни, яка так само виражається і в культурі, на культурному фронті, на мовному фронті і на фронті тотожностей. Ми завжди говоримо останнім часом тотожність, людська тотожність, або як синонім цього слова, ідентичність, у центрі всього. Це у центрі політики, у центрі соціології, історії і навіть економіки. І мова завжди була частиною цієї тотожності. Але перед тим, я, до речі,
Сьогодні буду читати досить таку старомодну лекцію без слайдів. І з огляду на те, що це не буде так ангажувати вас, я буду її, я планую говорити коротше, розраховуючи на те, що я вас спровокую на питання, і ми тоді більше часу матимемо на те, щоб говорити з вами про те, що вас цікавить. Бо я не маю спокійно знати, що вас більше цікавить, що вас менше цікавить, а що з того, що я запланував сказати, вас зовсім не цікавить. Отже, основні ознаки мовної ситуації в Україні, на мій погляд. Найперша, і це так званий слон в лавці, тобто це якась така велика присутність, яка відчувається у всьому, того, що стосується і мови, і культури, і політики, і економіки, це те, що я би назвав спадщиною російського колоніалізму. І в цьому сенсі російський колоніалізм, совєтський колоніалізм, як ви його хочете назвати, він з нами. І коли кажуть такі речі, як постсовєтська Україна, постколоніальна Україна, я думаю, що люди, які це кажуть, поспішають. Тому що пост поки що не відбулося. Не відбулося, ми не пройшли точки подолання спадщини російського колоніалізму. Натомість ми свідчимо продовження всієї магістральної логіки цього колоніалізму у всіх галузях. У теоріях і мовних контактів, і постколоніалізму взагалі говориться про те, що коли існує мовна ієрархія, то вона утримується і живе завдяки збереженню цілого ряду речей. Я зараз цитую американського мовознавця Роберта Філіпсона. Перше, ця мовна ієрархія, тобто одна мова панівна, а решта опановані, підпорядковані, одна мова колонізуюча, але решта колонізовані. Перше, це стигматизація. Всі розуміють слово стигматизація. Тобто, коли вас таврують чимось, коли вас позначають як щось гірше, на вас кладуть стигму, тавро. Тобто стигматизація опанованої мови, про яку говорять, що це або не зовсім мова, нам ці теми відомі з нашого власного досвіду, або це якась недомова, або це діалект, в українському випадку, значить, південно-російський діалект, південно-західний діалект російської мови. І як оця недомова, значить, вона носить на собі цілий ряд ознак непрогресивності, відсталості, недорозвинутості і так далі. Стигматизація, тавування. Друге, протилежне, це піднесення, глорифікація, тобто уславлення мови панівної. Мовляв, панівна мова, мова колонізатора, відрізняється від всіх інших мов величезним багатством словника, можливістю виражати найтонші нюанси людської думки, досконалою синтаксою, глибиною і так далі, і так далі. Третє – це раціоналізація ієрархії, яка встановлена між панівною мовою і опанованою мовою, як чогось природного, нормального, такого, чому чинити опір, це все одно, як чинити опір поступу, прогресові, звичайному, від Бога даному стану речей. І завжди ця раціоналізація відбувається на користь мови колонізатора і на шкоду мови колонізованого. І ми чуємо в цьому сенсі, якщо дивитися глобальніше, не тільки на Україну, а взагалі на інші імперії колоніальні, то ми зустрічаємося з такими топосами, з такими темами, як мова колонізатора – це мова Бога, наприклад, санскрит, арабська для всіх країн ісламського світу, де арабська не є, мова Бога, мова Корану. Як голландська мова подавалася, наприклад, в Південній Африці. Це мова розуму і логіки, як французька мова. У французькому колоніальному дискурсі цей образ дуже яскраво присутній.
Це мова вищої раси, як це подавалося у дискурсі Третього Райху, як ми всі знаємо, німецька мова, мова вищої раси. Це мова прогресу, модерності, національної єдності. Під такими рубриками завжди подавалася мова англійська у Британській імперії. Ну і не треба вам підказувати, що ми впізнаємо всі ці теми у тому, як подається великий, великий, могучий русський язик. Тобто завжди глорифікація мови колонізатора відбувалася за рахунок применшення, приниження, упослідження, таврування, стигматизації мови колонізованого. Це як сполучені посудини. Тут немає, тут завжди є бруталізатор і бруталізований. А пам'ятне становище – це те, що стосується спадщини російського колоніалізму. Про це можна говорити дуже багато, але я тут зупинюся. Наступна позиція, яка, на мою думку, є важливою в тому, щоб концептуально зрозуміти мовну ситуацію в Україні, це панівне становище колишньої совєтської еліти, яку я вагаюся назвати постсовєтською, тому що із вибухом незалежності української ніколи не відбулося заміни політичного класу. Відбулася просто зміна вивісок, кольорів, але ті люди, які перебували у владі за Совєтського Союзу, просто модифікували риторику. Ті виключний доступ, який вони мали до ресурсів, до престижу і до влади, вони зберегли. Ознакою цієї, чому це важливо? Тому що однією з основних ознак цієї еліти була не тільки її зрусифікованість, лінгвістична мова, але зрусифікованість ментальна. Тобто глибоко засвоєне переконання, що все російське є за визначенням безмежно вище всього неросійського, всього інородного. І тому це презирство, яке виявляється у десятках різних форм до української мови, на різних рівнях, в тому, як мислять люди, які перебувають при владі, як вони ставляться до українського, у відсутності всякої політики підтримки мови, навіть до тієї міри, що це шкодить їхнім таким прагматичним інтересам збереження власної владної позиції, тому що мова, національна мова, має функцію легітимізувати, узаконювати тих, хто є при владі. А якщо ви нею не послугуєтеся, а навпаки її підриваєте, ви тим самим підриваєте, ви дуже часто виглядаєте або сприймаєтеся як не свої, як якесь продовження окупації, яка раніше була. Але в даному випадку оцей антиукраїнський інстинкт, який настільки притаманний колишній і теперішній політичній еліті, виявляється набагато сильнішим до інстинкту я намагаюся перекласти це за різкою мовою, того, що називається рація держави, the reason of state. Є, значить, таке поняття у соціології, не соціології, а в філософії, політичній філософії, яке першим, значить, озвучив Мічардіні, це мислитель Відродження, і яке дуже розвинув Нікола Макіавеллі, коли, людина, яка набуває владу, раптом починає робити все, щоб відповідати логіці свого нового стану, щоб цю владу максималізувати і зберегти її. А мова є одним із тих ознак, які вам дають законність, роблять вас своїм, як людина, яка... І тут знову така відбувається якась, як невідповідність. Але буду далі рухатися. Якщо вам цікаво, ми можемо знову про це більше поговорити.
колоніальна невідповідність між, це наступна ознака, яку треба звернути увагу, і яка важлива для розуміння того, що відбувається, і як сприймають, до речі, мовну ситуацію на Заході. Якщо дивитися на статистику, на переписи населення, то дуже чітко видно, що величезна більшість українців за своїм вибором є україномовною. Згідно із переписом, останнім переписом, за даними, але іншого немає, 2001 року 67+% українців зголосили рідною мовою українською. Тобто це каже нам, що українці є мовною більшістю. Але статистика не виявляє якісної сторони, якісного аспекту цієї ситуації, а саме, що імперська привілейована російська меншість займає настільки панівні стратегічні позиції у всіх ешелонах влади, політики, економіки, що вона, по суті, має вагу більшості мовної. А українська більшість де-факто, а не де-юре, а не де-статистика, є меншістю. І вона, як меншість, відповідно, не має достатнього голосу, голосу, який би відповідав цьому відсоткові її у відношенні до інших носіїв інших мов. І оцей момент завжди упускається. І ним дуже спритно користуються, подаючи російську імперську, домінантну, панівну меншість, як справжню меншість, з усіма наслідками, які виникають з цього. Ага, якщо ти меншина, значить до певної міри ти є маргіналізований. До певної міри ти не маєш великого впливу на державу. Все навпаки якраз. І цей феномен, мені здається, лишається поза увагою тих, хто займається мовним питанням на Заході, і недостатньо озвучується чи проблематизується тут в Україні у дослідженнях мовного питання. І, можливо, я не поінформований, часом можливо таке бути, але я не свідомий того, що були дослідження відповідності, кореляції між рівнем доходів, економічним становищем, доступом до політичного впливу і мовою. І моя, скажімо, називаємо це поінформована інтуїція, підказує мені, що якщо би цю кореляцію дослідити, то виявилося би, що величезна більшість українського олігархату, це російськомовці, якщо не 99,9%, що величезна більшість українських мільйонерів – це російськомовці, величезна більшість тих, хто справді приймає рішення на національному рівні, на рівні, скажімо, там, областей і так далі, теж будуть не україномовці, а російськомовці. І це є той економічний аспект мовної ситуації, який лишається поза радарами і аналітиків, і соціологів, і політиків, але без якого, на мою думку, годі зрозуміти глибші динаміки ситуації в Україні. А наступний момент мовної ситуації – це інституційна дискримінація україномовців, яка є інституційна. Тобто тут теж відбувається, є якась певна, таке як викривлення чи невідповідність. Взагалі Україна – це країна невідповідностей. Я вже кілька їх назвав. Тобто, з одного боку, ми маємо статтю 10. Я ніколи не впевнений, що це 10 чи 12, я не знаю, тільки має 12. Стаття, яка оголошує українську єдиною державною мовою, з усіма, здавалося би, наслідками, які з цього виникають. Тобто ми маємо інституційну законну підставу для того, щоб українська мова була не тільки де-юре, але де-факто державною. Але
Насправді, в тому, що стосується реального життя, існує просто маса даних, які свідчать про не просто випадки, окремі дискретні випадки дискримінації українців за мовною ознакою україномовців, а цілу, значить, механізм, тенденцію, яка охоплює всі галузі суспільства. І що цікаво, що, можливо, знову ж я помиляюся, але після Революції Гідності ця дискримінація відбувалася і відкрите порушення Конституції, тобто законності, набуло просто неприхованих форм, коли навіть за Януковича найвищі очільники намагалися, ризикуючи зробитися посміховиськом всієї України, але намагалися розмовляти державною мовою у якихось символічних, особливо символічних ситуаціях, коли засідання уряду і так далі, ми пам'ятаємо Азарова і Азарівку, куди ж вони всі поділися, так весело було. А зараз цього вже немає. Зараз відкрито Аваков говорить російською, відкрито судиться із активістами, які вимагають від нього дотримуватися Конституції, за те, щоб порушувати Конституцію, відкрито судиться з ними. Тобто це прецедент, який говорить не тільки про Авакова, а що в цій країні у порушенні мовного режиму виражається взагалі ціла ситуація селективного правосуддя і права і порядку, селективного. Тобто дотримуються ті закони, які вам вигідно дотримуватися. Всі ми знаємо, що немає такого права і порядку, який є вибірчий, селективний. Право і порядок або є, або його немає. А вибирати це не можна. І це той прецедент, і це інституціоналізована. Я люблю казати, мені колись на однієї з моїх лекцій подарували активісти два томи судових справ громадян, які позивалися в судах за те, що їх звільняли з роботи за українську мову, за те, що їх піддавали різним формам утисків за українську мову. Тобто це теж ознака інституціоналізованого характеру дискримінації за мовою. Наступне. Прогресивне звуження вживання української мови у публічному просторі. І тут дуже багато є доказів, я маю статистику, я не знаю, чи вам це треба знову повторювати. Ви тут є і знаєте, що проблема почути українську мову, тільки українську мову на телебаченні, проблема побачити тільки україномовний фільм. Я цю проблему дуже гостро відчуваю через своїх студентів, для яких дуже тяжко знайти чистий зразок мовлення у будь-якій формі. Чи газети відрізок, чи радіопрограми, чи телебачення, чи якийсь відеоклип, що він був українською, стандартною українською мовою. В орфоетії, як це вимовляється, у словникові, у синтаксі. Це величезна проблема для нас. І це свідчення того, що як витісняється мова не тільки з уряду. Ми знаємо, що навіть в таких галузях, де впровадження мови мало би бути непроблематичним, наприклад, дипломатична служба. Престижно дуже, всі хочуть бути дипломатами. Але я з 92-го року більше часу провожу в Америці і маю можливість спостерігати за діяльністю українських дипломатичних установ чи Вашингтоні, чи в Нью-Йорку. І це завжди російська мова. Тільки як вони чують, що хтось зайшов, вони раптом переключаються на українську мову. Новий посол України в Об'єднаних Націях, ми його запросили виступити в університеті. Його перша помічниця говорить з ним російською мовою. І це теж посилає певний сигнал нашим студентам, тому що вони розуміють, навіщо ж мені тоді вчити українську мову і платити 12 тисяч за курс, того, чого мені не треба, виявляється. І так само приїжджає, скажімо, теперішній очільник президентської адміністрації пан Крайнін із цілим почетом до нас. Щоб виступити, він тоді ще був посадником Харківської області.
І перше питання, чи можна російською виступити? Ну, ми делікатно йому сказали, що ви приїхали, власне, гостює українська програма, і ні, не можна. Але весь час, значить, це відбувається. Наступна велика, значить, великий аспект, надзвичайно важливий і новий у мовній ситуації в Україні, це є послідовна, всюди суща політика гібридизації мовного простору, тобто змішування української мови із російською. Я, щоб гостріше проблематизувати це явище, яке є суто українським, ніде в Європі я його не зустрічав, як політику, як послідовну політику мовного планування. Я, значить, його намагався в цій книжці описати приступно, не уникаючи лінгвістичного чи наукового жаргону, щоб це було. І ця політика має величезні наслідки для мовної ситуації. По-перше, вона маркує українську мовну ситуацію як дуже-дуже унікальну, порівняно із величезною більшістю і всіх інших країн, де така політика відсутня, де, скажімо, людина здатна засвоювати мову пасивно завдяки самому факту своєї зануреності у територію її розповсюдження. Тобто ви приїжджаєте до Польщі, і хочете ви цього чи не хочете, ви сприйняєте польську мову і починаєте трошки щось розуміти її, якимось осмосисом її знайомитися з нею. Не коли що це активно, ви заговорите нею, але пасивно так. Так само у Франції, так само в Італії, так само в Іспанії і так далі, тільки не в Україні. Цього немає, тому що в Україні лишилося дуже мало природних, не сконструйованих ситуацій, де ви можете просто, звичайно, без напруження, зануритися у середовище української мови, яка би не була спарена з російською. Свідомо, інтенціонально, зумисно. Заміна у цій ситуації, заміна живої розмовної української мови, а така існує, суржиком. Або письмовою мовою. А письмова мова, на думку багатьох, є ціла школа думання, яка говорить, що письмова мова – це інший код. Це інша мова, порівняні із розмовною мовою. Це інший синтаксис, це інша лексика, це інша просодика, це дуже різні речі. Дуже часто людина може гарно говорити і не може писати. І навпаки, може дуже гарно писати і бути бездарним співрозмовником. В нас часто українську мову або заміняють суржиком і усправедливлюються тим, що а так є в житті, тому що розмовна мова звучить неприродно. Неприродно звучить не розмовна мова, а замінена розмовна мова на письмову мову. Це колись робив Котляревський, коли заставляв свого дядька говорити церковнослов'янською, якою це вже супер письмова мова, так? І це створювало комічний ефект. Це з того ряду стилістичних засобів. Але в результаті носій української мови призвичається до думки, що не існує природної, не штивної розмовної мови. Існує з поворотами, із слангізмами, із розмовними словами, з жаргонізмами, які би були українськими, а не російськими. Ще одним дуже важливим наслідком політики гібридизації є те, що вона в результаті закриває, паралізує механізми словотвору, які є питомі для української мови. Ну, перша ознака цього паралізу словотвору відома для нас всіх. Це фактична відсутність того, що є майже у всіх мовах. Переклад запозичень. В українській мові перестали перекладати запозичення. Я вчора їду з таксистом і переді мною, значить, з аеропорту, і запитав його, кажу, чи ви розумієте, що таке moving service,
сервіси, moving служба. Я кажу, перше слово, розумієте, що це таке? Ні, не розуміє. А кажу, а як же ви замовите цю службу? Розумієте? Тобто відбувається оце, береться, підіймається слово, транскрибується це навіть не з англійської, а з російської, тому що в російській мові це пишеться так, як робиться не транскрипція, а транслітерація, літера за літерою. І тоді це переноситься в українську мову, хоча в українській це би мало транслітеруватися, і звуки мали би відтворюватися, а не літери, так як в російській мові. Але оце, для мене це, наприклад, одна із найбільш помітних ознак оцього колапсу механізмів, питомих механізмів словотвору. Я вже, наприклад, не говорю про те, що в українській мові відсутній власний питомий сленг. Той, який існує не тільки в російській мові, а в польській, в менших мовах, у івриті, у словацькій мові. Не скопійовані з російської всі сленгізми, не всі ці, як там цього, тусовки, приколи, прикольні, там цього, це не питоме. Навіть якщо ви його українською напишете, то воно не стане від цього українським. Чому? Тому що це навіть не українська мовна картина світу, це можна про це знову довго говорити. Це теж ознака того, що більш загальних термінах можна сказати руйнування української мовної системи зсередини. Я можу довго говорити про це. Я коли написав підручник для американських університетів з української мови, я його мав записати на аудіо, щоб студенти могли чути, як ця мова звучить. Якщо ви відкриєте фонетику української мови, там буде написано така річ, що українська мова відрізняється від таких ритмізованих мов, як англійська, де дуже сильна редукція голосних, скорочення голосних у ненаголошених позиціях, як російська мова, де ніхто не каже молобось, як млако, залежить від там врата, ворота, ворота там, і так далі. Ви розумієте, про що я кажу? В українській мові ця редукція є мінімальна. 75% від повноти звучання голосного в ненаголошеній позиції зберігається. Не у випадку моїх нормандів. Чи з Сходу, чи з Центру, чи з Заходу України, я ніяк не міг добитися від них не скорочувати, не редукувати голосні, щоб це була та мова, якою вона нібито би мала бути. Мені проблема знайти людей, які... І це люди з рідною українською. Це люди, які думають українською, і для яких українська мова є першою питомою їхньою мовою. Але якщо це вже на фонетичному рівні, а фонетичний рівень – один з найбільш відпірних до асиміляції. Словниковий найлегший, він не такий захищений. Якщо це на фонетичному рівні, така глибокосистемна зміна, це має викликати велику стурбованість у кожного мовознавця. Тому що це говорить про якийсь дуже такий глибинний парадигматичний стул у бік асиміляції у російську мову. І багато інших речей, що я хочу трошки зачепити річ, яка сама собою постає. Питання, як це все може відбуватися і чому це суспільство на перший погляд, на другий погляд, на 102 погляд ковтає це все, погоджується з цим. Немає якогось відчутного опору. Тому, що, на мою думку, є абсолютно незаперечною русифікацією. У всіх її історичних формах, і в додатку ця нова форма гібридизації, яка була заборонена в совєтські часи. В совєтські часи, за винятком штепселя і тарапунки, які робилися для сміху, заборонено було на радіо говорити двома мовами одночасно. На телебаченні так само. Це вважалося нижче всякої мовної і культури як такої. Чому суспільство здалося капітулювати перед цим? Тут, на мою думку, важливо розуміти те, що вся ця політика дуже масивно, дуже активно і дуже, зрештою, успішно забезпечена
цілою ідеологією мови. Тобто з певним способом бачення і розуміння двох мов, які беруть участь у цій ситуації, російської і української, яка переконує людей, що так і має бути. На початку лекції я казав про символічне насильство, що жертва символічного насильства не тільки виявляється переконаною в тому, що вона діє природним чином, але вона не хоче чинити цього ніякого опору, бере сама участь у цій складній системі реакції. Я коротко можу сказати про ознаки цієї ідеології і трошки докладніше зупинюся на речах, які я, можливо, про які я менше говорив раніше. Російська, так як і раніше за совєтського часу, представляється до сих пір як мова натурального, природного міжнаціонального спілкування. Міжнародна мова. Мова ООН, мова міжнародного спілкування не лише в глобальних рамках, але в самій Україні, мова міжетнічного спілкування. Тому, якщо людина не говорить російською мовою, у нас до сих пір це сприймається до певної міри, як дивина якась. І навпаки, якщо людина каже, що українська може бути мовою міжнаціонального спілкування в Україні, це теж приймається як якась дивина про націоналізм, найгіршу обернути і так далі. Так само українська, на відміну від міжнародності, модерності, сучасності російської мови, далі подається масово як мова провінційна, як мова тільки сільська, як мова засадничо чужа для міського середовища, для будь-яких виявів модерної людської самоідентифікації. Подивіться всі ці безкінечні серіали, починаючи від останнього москаля, поки там сусіди, не сусіди, ви краще від мене за них знаєте, за мене їх знаєте. І оце подивіться на 95-й квартал, коли там виринає українська мова, у яких пов'язаннях, хто нею розмовляє. Це дослівно отака, такий розподіл функцій і цінностей. Друга важлива річ. Нам кажуть, що немає значення, якою мовою розмовляти, аби ми один одного розуміли. І вона узасаднює, оцю гібридизацію. Я до тебе українською, ти до мене російською, і все дуже гарно. Ми навіть чули відомого на весь світ професора Тімоті Снайдера, якого запросили на одну з передач, здається, у Кисельова. Він дуже проникливо там говорив і цікаво говорив, а потім під кінець написав у своїй, зробив допис у Фейсбуці, що він побачив новий тип громадянської єдності. Що одна людина говорить російською, а друга українською, і це так чудово. Україна в цьому перегнала весь Захід і всю Америку і так далі. Оце така переконаність, що мова не має значення, вона виходить поза межі України. Я зараз трошки докладніше буду про це говорити. Україномовець у структурі цього гібридного акту мовлення російської і української, він завжди двомовний. Немає, майже ніколи немає українця, який би сказав, я не розумію російською. Російськомовець в структурі цього акту майже завжди мономовний. Особливо це стосується, звичайно, тих, що залежать з Росії, які там зараз ведуть, в Кисельов, там ще хтось і так далі. І це теж нормально. Тобто те, що нас люблять називати двомовністю, білінгвізмом і так далі, насправді це двомовність асиметрична, це двомовність колоніальна, коли колонізатор мономовний, а колонізований завжди двомовний. Мову виключають, я продовжую говорити про ознаки цієї мовної ідеології, мову виключають як ідентифікаційну ознаку політичного українства. Тобто нам кажуть, що не можна
визначати політичне українство, на відміну від етнічного українства, за мовою. Що це означає? Що значить українська політична нація, а в ній немає місця українській мові. Не тільки ж немає місця, а українська мова, по суті, є перешкодою. Вона поділяє українців якимось чином, якщо її використовувати так, як використовують національну мову у кожній іншій демократії, починаючи з Франції, Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Польщі і так далі. Росія не демократія, але в Росії так само це використовується, це не демократія. Чи має мова значення? Якщо дивитися на історію, нам дуже часто кажуть, забудемо історію, давайте почнемо з нуля. Щоб нереально, ми вже раз забували історію, чи намагалися забути після 17-го року, ми знаємо, що з цього виходило. Якщо дивитися на історію, то мова завжди була першою ознакою і індивідуальної людської тотожності, і колективної, і етнічної, і політичної. Без огляду на те, чи держави, а ми знаємо, ті з вас, що вивчають політологію, або ті, що читали, що є два типи, значить, політичних держав. Одна – це німецький тип, держава заснована на тому, що називається закон крові. Тобто, ви мусите, якщо ви хочете бути німцем, ви мусите німцем народитися. І хочете трісти. Як ви не народилися німцем, ви німцем не можете стати. Закон крові. І протилежний – це закон землі. Jus sanguinis – закон землі – це французький тип держави. Французом можна стати, якщо підписатися під усіма цінностями французької революції. Вільність, ліберте, фратерніте, егаліте, що там, воля, рівність і братерство. Може не в такій послідовності, як там записано, я вже не пригадую. Але без огляду на цих два основних типи держави, мова завжди була першою ознакою і політичної, і етнічної ідентичності. Більше того, в історії Європи панував, хоч не завжди втілювався чисто, але завжди сприймався як модель, вона критикувалася весь час, принцип «одна держава, одна мова». Тобто співпадіння території і розповсюдження дистрибуції мови на цій території. До тієї міри, що мова використовувалася як знаряддя демаркації природних в лапках, бо цього природного ж не буває, крім того, що в природі, а в суспільстві конструкти, природних меж кожної держави. Тобто є діалекти якоїсь мови, заходять у думанні цієї спільноти, ця територія теж належить, або мала би належати ідеально, до національної держави відповідної спільноти. Мова має значення як перший і надзвичайно потужний засіб солідарності між членами політичної спільноти, не тільки етнічної, але політичної спільноти. І виявів цієї солідарності є безліч. Ми їх бачимо скрізь навколо себе. Поїдьте за кордон, подивіться, як люди кидаються один на одного, почувши рідну мову. Подивіться, як люди, я, наприклад, я люблю про це казати, наприклад, розмовляючи досить вільно іспанською мовою, я просто безсоромно користуюся солідарністю іспаномовців, тому що у Римі чую, бачу людина, яка виглядає подібна на латиноамериканця. Я до нього говорю іспанською мовою, він з мене бере за вино. Так, в два рази менше, тому що в Італії, ви знаєте, як ви стоїте за баром, то ви платите 80 центів за каву, а якщо ви сідаєте за стіл, то 2 євро і 20 центів. І він через те, що я його рідною мовою говорю, хоча йому я сказав, що я українець, він зі мною солідарний, він мені вдячний за це. Українці дуже часто позбавлені цієї солідарності. Я позавчора, як сідав на літак в Мюнхені до Києва, маса людей, які говорять тільки російською мовою.
Я не думаю, що я якийсь дуже особливий в цьому сенсі, але я не мав великого бажання нав'язувати розмову з кимось із ними. І вже коли літак сідав, в моєму ряді сиділа пані і звернулася до мене, не знаючи взагалі, хто я, українською мовою. І в мене з'явилося якесь дивне-дивне бажання, просто я знаю розцілувати її. Тобто це ще один такий як вияв мовної солідарності, яка нормально існує у середовищі носіїв кожної мови, і якої дуже часто ми, українці, позбавлені з огляду на всі ці речі. Мова має значення. Мова як засіб, з одного боку, включення у певну спільноту, коли лише або дуже часто за рахунок вашого володіння мовою вас впускають, перед вами відкривають двері, вам роблять привілеї. Я не буду розказувати знову анекдоту з власного життя, коли, наприклад, був час, коли я говорив польською без акценту, до тієї міри, що я з поляками міг у совєтський час заходити до їхнього консулату і дивитися всі фільми польські. І за винятком до двох моїх близьких польських приятелів, ніхто не знав, що я не поляк. Мене горнули, мене оберігали, мені відкривали. Тобто це мова, яка включає. Мова разом з тим може виключати вас, служити засобом захисту від агресії, засобом безпеки. Наприклад, типовий випадок не з мого життя. У Другій світовій війні, для того, щоб унеможливити інфільтрацію, проникнення, підслухування японцями американських, значить, комунікацій, морська піхота Сполучених Штатів користувалася мовою індійців навахо. І в той спосіб, щоб виключити, значить, певну, заради, значить, безпеки, військової безпеки і виживання. Це теж такий важливий момент. Якщо дивитися на мову, нам кажуть, навіть оцей аргумент, що мова не має значення, або мова, якщо ви мене розумієте, це все, що потрібно. А все решта – це від сатани. В науковій дискусії ця аргументація називається інструментальний підхід. Тобто мова розглядається чисто як знаряддя досягнення певної мети. У даному випадку мети порозуміння між двома мовцями. Всі решта відкидаються міркування. Протилежним підходом до мови є так званий підхід, за яким мова розглядається не як знаряддя досягнення цілі, а як сама ціль. Як самодостатня цінність, сама собі притаманна. І це як два протилежних таких, як сказати, сторони дискусії, які постійно між собою воюють. Але якщо навіть прийняти інструментальний підхід до мови, тобто мова тільки як знаряддя досягнення цілі, то навіть у цьому, в межах цього підходу, аргумент «мова не має значення» абсолютно не тримається купи. У літературі дуже часто пишеться про те, що мова так. Мова є інструментом у дуже багатьох випадках, але не тільки комунікації. І комунікація – це не перша, знову ж таки, я зараз буду говорити, це я не сам говорю, а посилаюся на цілу школу думки, що мова – це найперший засіб об'єктифікації індивіда, засіб самоствердження себе як людини із певною тотожністю. І лише тоді, як щось друге чи вторинне, засіб порозуміння. Якщо говорити про інструментальний підхід до мови, то так само в літературі дуже часто пишеться, що мова є інструментом свободи. Без мови, без знання мови, вільний індивід, і я зараз говорю як ліберал, яких тут в Україні дуже часто відкидають і кажуть, що це, що вони вороги українства. В ліберальній школі думання, де в центрі є свобода індивіда, автономний вибір індивіда незалежний, без знання мови,
не може бути свободи. Ви не можете вільно діяти, не володіючи мовою. І в цьому сенсі лібералізм ніяк не є ворожий до мовних прав, до цінності мови. Друга річ. Мова є інструментом гідності людської. Без мови, поза мовою, людина не може відчувати себе гідним членом суспільства. Якщо ви говорите українською, а вам відповідають російською, тим самим вам відмовляють у вашій гідності. У вас не бачать носія, гідного носія людської ідентичності, важливою частиною якої є, власне, мова. Можна далі говорити коротко. З'явилася ще одна така цікава теза, що мова не є європейською цінністю. Що є європейські цінності і є мова. Ми можемо почути навіть дуже шанованих людей з академії, з наукового світу, я маю на увазі. Я не буду називати їхні прізвища, але, напевно, ви впізнаєте їх, які кажуть, що Майдан був не про мову, а про європейські цінності. При цьому нам не кажуть, що значить європейські цінності. І чому мова не є частиною європейських цінностей? Давайте ми подивимося зараз на це. Отже, коли в Європі зробили, періодично роблять опити громадської думки, ставлять різні запитання. І поставили запитання, що для вас є європейською цінністю? Отже, відповіді дістали в наступній послідовності. Значить, 46% опитуваних європейців, членів Європейського Союзу, сказали, що найбільшою цінністю європейською, очевидно, є для них свобода пересування, праці і отримання освіти в будь-якій частині Європи. Друга цінність – 27% – мир. Третя – 23% – більший вплив на світ, більша вага у світі, за рахунок того, що це ціла спільнота держав, не одна моя маленька Естонія, скажімо, чи маленька Велика Британія. Четверта, на четвертій позиції європейських цінностей є демократія, 21%. П'ята позиція, звертаю вашу увагу, 20% – культурна різноманітність. І тут я не думаю, що треба багато спосіб ламати, щоб доводити, що культурна різноманітність, культура як така, поза мовою не дуже тяжко уявляється. Шоста позиція, не перша, як нам багато хто каже, це економічне процвітання. Тобто певний економічний рівень і процвітання 17%. Але що цікаво, серед від'ємних цінностей або антицінностей, те, що викликає найбільшу тривогу у європейців, і це 11% – втрата культурної самобутності. Мова – це є частина культурної самобутності. Перше. 94% всіх європейців ототожнюються з власною нацією. Не з Європою, з власною нацією. А нам відомо, що нація історично в Європі і мова пов'язані нерозривно. І оцей принцип коінциденції співпадіння території і мови, одна нація, одна мова, історично він був абсолютно домінантним в Європі. Найбільше, 94% ідентифікується насамперед з нацією власною. 91% зі своїм регіоном. 74% з Європою, 25% кожен четвертий зовсім не почувається європейцем. І друга річ, яка говорить, чи є мова європейської цінності. Може, я маю стару статистику, 27 країн-членів Європейської Унії, Європейського Союзу. 24 офіційні мови. Чому?
Як це можна? Це абсолютно не утилітарне, це абсолютно непрактичне, це величезні видатки. Можливо, я схильний думати, тому що мова має значення. Мальта, маленька Мальта, приєднуючися до Європейської унії, підписуючи це акт комінете, наполягає на тому, щоб мальтійська мова, семітська мова, зовсім навіть не європейська, не семітська мова стала і вона приймається офіційною мовою Європейської унії. 24 мови. Чому не 27? Тому що є країни, в яких є, крім як Люксембург, в них є люксембурзька мова своя питома, автохтонна, але теж офіційна німецька і французька, їм достатньо того, що дві їхні офіційні мови вже є мовами Союзу. Ірландія, коли Мальта сказала, що мальтійська має бути офіційною мовою Союзу, Ірландія сказала, ви знаєте, нам недостатньо, щоб англійська була європейською офіційною мовою ЄС. Ми хочемо тепер, щоб гаельська була мова, тому що у нас гаельська мова напівзабута. І розумієте, про що йдеться? Говорити в цій ситуації, що мова не європейська цінність, мені здається, це трошки притягувати за волосся аргумент там, де він безпідставний. А я вже не кажу про те, що мова в історії Європи, недавно, в новітній історії Європи, була причиною розпаду країни. Тому що одна частина країни вважала, що серед цього іншого вона не може досягнути паритету рівності у мові, як Чехословакія розпалася, як розпалася Югославія, як зрештою-решт розпався і Совєтський Союз. Ті з вас, що досить довго живуть, пам'ятають, що перестройка почалася з мовних питань скрізь. І це теж Європа. Ми теж Європа. Мова та європейські цінності. Країни, західні країни, навіть ті, що у минулому були колоніями, які успадкували мову від своїх імперських метрополій, все одно, щоб виразити свою тотожність, всіляко намагаються увипуклити регіональні риси тієї мови, які відсутні у первинному ареалі її розповсюдження. Візьмімо англійську мову. Лінгвістичний націоналізм – це одна із паралельних наративів американської історії. Ми всі дуже добре знаємо намагання підкреслити американізми не тільки словникові, але й у вимові. Навіть є пісня «You say Ize, I say Nize, you say Nize, I say Ize, you say Nize, Ize, Ize, Nize, Nize» і так далі. Є така джазова пісня, яка це підкреслює. Ірландці, вони кров'ю, ціною крові і мордерства багатьох носіїв ірландської мови втратили свою мову майже. Але вони підкреслюють на різних рівнях ірландські особливості цієї мови. Тобто користуються навіть в тих випадках, коли мова успадкована від загарбника, імперського колонізатора, вони все одно повертають цю мову і намагаються користуватися нею теж як маркером своєї відмінності і ідентичності. А можна ще багато інших речей говорити. Давайте подивіться, наприклад, які величезні кошти на мову, яка не має значення, витрачають в Європейському Союзі. Значить, 24 офіційних мови. Звичайно, там є 5 робочих мов. І постійно відбувається конкуренція за паритет, або за те, щоб протиставитися і збалансувати надмірний вплив. Наприклад, французька мова має надмірний вплив по відношенню до кількості носіїв французької мови, якщо взяти, наприклад, Німеччину. Німецькою мовою говорить набагато більше Німеччина, 80 мільйонів, плюс Австрія. Плюс Люксембург, Швейцарія не є частиною Союзу, але німецька мова, але це не є мова дипломатії. Коли було підписано у 2008 році Лісабонську угоду, за якою створювалася
дипломатична служба Європейського Союзу, Німеччина зробила демарш і сказала, яким правом англійська і французька тільки дві мови дипломатії. Якщо не буде німецької, ну і так далі. Тобто це ще одна ознака того, що для європейців мова має дуже велике значення. І коли нам кажуть, що мова – це не європейська цінність, або мова не має значення, мені здається, що це не закінчене речення. Тому що закінчення той, хто це каже, мав би казати «для мене». Мова не має значення «для мене». Тому що і в історії, і у сучасності, як я намагався зараз показати це, мова має центральне значення. А я вже думаю, що я забагато говорю. Маленька ремарка про економічну вагу мови. Економісти розглядають мову як дуже особливий товар, який відрізняється від інших типів товарів, наприклад, приватного або колективного, тим, що від уживання він не втрачає цінність, не знецінюється. Ну, наприклад, ви купили авто. Ви купили авто, і воно зразу впало в ціні на кілька тисяч доларів. Воно буде нове. Ви вже його не продасте за таку саму ціну. Мова, яку вивчають, або кожного разу, коли її вживають, вона набуває ще більшої цінності. Тому економісти її називають таким суперпублічним або гіперколективним товаром. Що для нас важливо в цьому? Що кожен акт використання української мови у публічному просторі і в приватному спілкуванні додає їй ваги, додає їй престижу, додає їй цінності. І навпаки, кожен акт використання російської мови забирає цінність, зменшує вагу, зменшує престиж мови української. Така є динаміка. Нам говорять у межах цієї ідеології, що український культурний продукт заздалегідь є програшним. Українські книжки, українські журнали, україномовні газети приречені на провал, на ринку, тому що всі купують російські. Ми це чули від Ложкіна багато разів, чому він не видав за всю свою кар'єру медіа-магната нічого українською мовою. І він це говорить, оцю фікцію, абсолютно колоніальну фікцію, що, мовляв, чистий прагматичний інтерес отримання прибутку не дозволяє це зробити, це було як харакірі для нього, як самовбивство. Чому я кажу, що це фікція? Тому що наш ринок настільки структурований на користь російського і на шкоду українського, що нам знову це подають як природний стан речей. І багато з нас абсолютно переконані в цьому, забуваючи дуже часто, що цей ринок не є справжнім ринком. Цей ринок не керується, на відміну від класичного, зрозумілого ринку капіталістичного, найпершим бажанням заробити гроші, здобути прибуток. Якби він ним керувався, то коли покупець заходить до крамниці, скажімо, до Сільпа, і звертається українською мовою, його би обслуговували українською мовою, чемно, бо вони хотіли, щоб він знову туди прийшов. Але оце українофобія чи зневага до української мови виявляється набагато сильнішою, ніж те, що називається духом капіталізму. Вона закреслює бажання отримати прибуток. Це дуже цікавий такий парадокс українського капіталізму, який теж варто би дослідити. Тобто людям байдуже гривня, вона для них немає. Головне, самоствердитися навіть за рахунок того, що ця людина образиться і більше сюди не прийде.
Є ще інші моменти, які говорять, що насправді ніякого харакірі, що українське може бути фантастично прибутковим. Ми знаємо історію із дубляжем українських західних фільмів чи чужих фільмів українською мовою. Нам казали, що це буде крах всієї системи прокату. Навпаки, це виявилося більш популярним, ніж російський переклад. Ми знаємо, які шалено популярні були співаки українські на початку 90-х років. Цей ринок їх не підняв. Не, я говорю там про братів Гадюкіних, там про Марію Бурмаку. Після першої «Червоної рути» вся Україна їх співала. Вони були суперпопулярні, але не для тих, хто діє на цьому ринку. Для них це був так званий неформат. Я мав ще два слова сказати про те, що значить, є законним, легітимною базою русифікації в Україні зараз – це закон Ківалова-Колісніченка. Закон, яким виправдовується дуже багато відкрито русифікаційних речей зараз в Україні. Те, що цей закон з точки зору просто базового конституціоналізму не є законом, тому що він прийнятий з порушенням всіх конституційних норм. Чуєте мене, так? Це вже сигнал з персоналом. Цікаво, що закон, нібито, прийнятий у відповідь на Європейську хартію меншостевих мов, чи міноритарних мов. Європейська хартія меншостевих мов задумувалася як механізм захисту мов меншин європейських, які раз є смертельно загрожені, які дивляться дуже реально на загрозу свого зникнення. Раз. Російська мова під цю категорію ніяк не підпадає, ніхто їм нічого не загрожує. Два. Ці міноритарні мови мають бути автохтонними, тобто притаманними корінними для цієї території, як для первинної території їх розповсюдження. Російська мова знову не підпадає під цю категоризацію, вона є алофтонна, вона є зовні. Вона для України не є корінною мовою. Чому я це кажу? Хоча б з точки зору простої діалектології. Я, можливо, чогось не знаю, але в Україні немає ареалів поширення жодного російського діалекту російської мови. Навпаки, діалекти української мови поширюються глибоко в теперішню російську територію. Той самий принцип відповідності мови і території. Російська мова зараз, знаєте, ця тема дуже мусується, що російська мова є корінною для України. Я не знаю, з чиєї точки зору, але не з історії мови. Не з точки зору мовознавства, базового мовознавства. Ні, це не автохтонна мова, а алофтонна мова. Вона значить, насаджена. І ви знаєте, яким чином вона насаджена. Хартія не є законом. Про це вже забуваю. Вона має рекомендаційний характер, не обов'язковий до виконання. На початку 90-х років французький Конституційний суд оголосив її неконституційною для Франції. І сказав, що вона суперечить французькій Конституції. Греція не визнає цю хартію. Франція відмовляється послідовно визнавати будь-які права німецької мови. Чому? Тому що історія франко-німецьких взаємин диктує, що визнання прав німецької мови у Франції, наступний крок – це претензії на Альзас-Леорен, чи Лотарінгію, як я сказав, на дві французьких провінції, в яких є анклави німецької мови. Українська ситуація чимось якось так трошки нагадує, але нам намагаються сказати, що треба визнати офіційний статус російської мови. В історії Європи це вело завжди до сепаратизму і до претензій або зовні, або навіть
зсередини цієї мовної спільноти на свою відрубність, на свою окремість від решти політичного тіла кожної держави. Хартія не відміняє суверенітету жодної з країн, які її ратифікували. Тобто, коли бюрократ у Міністерстві освіти недавно сказав, що ми стаємо на шлях білінгвізму в освіті, і ми нічого з цим не можемо зробити, тому що є рамкова конвенція і хартія, то це було розраховано або на людей елементарно не поінформовані, або просто така дезінформація, тому що ніяка рамкова конвенція ні до чого Україну не зобов'язує. Це абсолютно добровільне визнання того, що існує мови. Хартія писалася для таких мов, як, скажімо, у Польщі Лужицька, яка там загрожена, татарська, у польській мові є маленькі анклави татарської мови, циганська чи рома, не для мови колишньої імперської і теперішньої де-факто актуальної імперської спільноти, яка дислує у багатьох. Тобто тут все поставлено із ніг на голову. Я просто для підсумку скажу таку річ. Ситуація з мовою сьогодні, як вона стоїть в Україні, глибоко протирічить самому проєкту будівництва демократії в українському суспільстві. Немає, не може бути демократії в Україні, де 67% населення фактично позбавлені свого голосу, де 67% населення недопредставлені у публічному просторі, 4% на радіо, пісень, менше четвертини на телебаченні програм і так далі, і так далі. Менше 9% журналів української мови, коли 67% вважає. Тобто така ситуація є джерелом величезної напруги в суспільстві. Вона заперечує і відкидає з порога всякі намагання будувати демократичне суспільство. Демократичне суспільство поза справедливістю, поза гідністю не є можливим. І це я просто розкажу такі, як підсумкове речення своєї лекції, яку я хотів читати коротше. Дуже дякую. Якщо у вас є питання, я вже було відповім на них, спробую відповісти. А ти є допустити? Прошу. Дякую. Прошу.
Чи ви можете ласкаво представлятися? Ви знаєте, я прочитав на картові. Я сьогодні вже маю право представитись Харченко, Вадим Миколаївич Харченко. Так. Колега ваш за любов'ю до мови, одночасно я хотів би, щоб мене інфікував ваш оптимізм, якщо він існує. Так? Про що я хочу сказати? Тобто ви абсолютно правильно сказали про закон про основу державної мовної політики, що він є інструментом і джерелом. Ви правильно оцінили значення Європейської хартії далі за текстом. Ну, ви, правда, згадали німецьку мову, а я якраз в Страсбурзі був на вечорі в їхній в місті Раді, де товариство примирення, франко-німецьке, там звучала німецька мова, і депутати там переходили на мову іншого народу, тобто, але там лише в 1992 році допустили до мовлення радіостанції аквітанською мовою. І з часу Другої світової війни кількість носіїв зменшилось з 2 мільйонів до 48 тисяч, ну, приблизно така цифра на сьогодні. Але проблема не в цьому. За моїми спостереженнями, а тут я заходжу, ну, мене цікавить і пан Шевчук, але здебільшого 20-річний. Не мені однолітки, не розповідачі, мене цікавить 18-25-річний. Чому? Що відбувається у них? Спостерігаю такий феномен, що українська мова чим далі, тим більше сприймається 20-річними, як мова формальна, бюрократична. Студенти цього, ну, досить поважного університету, я не проводив соціологічних досліджень, але, мабуть, більше з них між собою розмовляють мовою окупаційною, я її так сприймаю. Так? Тобто всі, тобто те, що високо чи мало поважний Петро Олексійович Порошенко і згаданий вам пан Ложкін, ну, що ці люди є, ну, скажімо, за моєю гіпотезою, бо переконання не сформував небезпечніше для української мови, ніж Віктор Федорович Янукович і його команда, моя. Обговорюю, вступаючи в ділові стосунки з службовцями того режиму, я помічав, що вони сприймали мене як старого українця, як представника певної там влади, для них влади авторитету плюс певні мої регалії, і вони завжди переходили на українську мову. Нинішні службовці, іноді їм 3-4 рази скажеш, і один раз мене ледь не побив 40-річний чиновник, принаймні дихати, як почав, як орангутан, як горила. Мене сприйняли, звідки ж я приїхав до Києва, зі Святошина, народився там колись, певний час. Ну, от я для них приїжджий, лоб і все. І у мене є відчуття, що якщо не відбудеться чогось екстраординарного, це моя гіпотеза, і це моє перечуття, що якщо не відбудеться чогось абсолютно, як вибух дуже багатьох ядерних бомб, тільки в позитивному сенсі, то українська мова стане мовою якоїсь малесенької меншини протестної інтелігенції, певної мови в селах, але коли їхні діти вони їхати до міста, то вони міською мовою. От. І ну, тут можна дуже подякувати Російській Федерації, якщо можна дякувати за певні втручання в справи, бо ну, агонія української мови і шанси все ж таки, що це не агонія, а може якесь диво, час для дива продовжується. Але от, ну, добре, тут і так одно. А що далі? Буде це диво, чи так і загинемо? Ну, знаєте, було б дивно, якби це сталося дуже швидко. Мова за визначенням є дуже інерційна субстанція, і вона повільно міняється, навіть незважаючи на те, що зараз процес асиміляції, русифікації
геометричній прогресії, пришвидшені присутністю засобів масової інформації, які вас бомбардують, ти нікуди не втечеш. Але про оптимізм. А я вважаю, що десь в глибині цієї спільноти політичної формується критична маса людей, які відчувають те саме, що відчуваєте ви, відчувають себе упослідженими, дискримінованими, чужими на своїй власній території, і що так не має бути. І в певний момент буде це має статися, якщо ця ситуація не буде врегульована певними демократичними механізмами. Про це треба говорити весь час. Не потрібно боятися став, бо дуже багато. Ви знаєте, я, наприклад, останній раз виступав у Гарварді, і мене скритикували, значить, двоє молодих вчених з України, зі Львова, закинувши мені, один мені сказав, що це все, що я сказав, це є, я цитую, плащ Ярославни. Тобто це перебільшений, значить, якийсь фаталізм і все. А українська, російська гібридність. Це перехід, фактично, це перехід величезної частини українців, російськомовців на українську мову. Мій значить, педагогічний досвід 30 років суперечить такому цьому. І мої спостереження, я жодного разу не бачив, що від цього людина, яка говорить, особливо не українець, що це дуже легко пізніше відділити. Але це, давайте просто, я хочу, щоб більше питання, бо можна було почути. Я попрошу вас задавати питання коротше і теж коментувати коротше, не тому, що я це не люблю, а тому, що щоб бути справедливими до інших, які хочуть поставити питання. Скажіть, перше може потім, але чи існують якісь математичні моделі, так, чи щось, бо те, що ви вірите, ну, дехто і все не вірите. Ну, ясно, я не маю відповіді на ваше питання. Андрій Бондар, студент української філології. Керівник спільноти «Пресічно-Українська правовість». Хотів би запитати, от уявімо, якби ви були посадовцем з необмеженими повноваженнями, які б кроки зробили і взагалі вектор, який би обрали для впровадження української мови у всі сфери спільного життя, а також темпи. Отже, є два, дякую, дуже слушне питання. Є два моменти, які треба чітко розрізняти. Насильство, насильницька форма впровадження мови, яка присутня у кожній національній державі, не треба боятися цього слова. Вона виражається, наприклад, в тому, що існує правило. Якщо ви не володієте цією мовою, ви не можете бути прийняті на роботу. В літературі це не вважається дискримінацією. Не вважається. Це є прерогатив кожної держави визначати правила гри і вимагати, щоб їх дотримувалися. Це легко зробити, на мій погляд, в дипломатичній службі, у судовій системі, у війську, у службі безпеки. Все, що я назвав, є суперпрестижне і множить свій вплив багатократно одразу. Зразу створює певне силове поле, яке зразу диктує вам, якої пісні треба співати, якщо ви хочете зробити кар'єру в цій. Це є державна сфера. І тут це дозволено. Є приватна сфера, де насильство не має бути дозволено. Натомість мають фаворизуватися україномовні продукти. І фаворизуватися в той спосіб, щоб українському сприяти, а російське ставити в невигідну ситуацію. Немає вільної конкуренції у тому, що стосується рації кожної держави. Кожна держава, включно із так званим Голлівудом, ніби, ну, він не так званий, але якщо хтось знає історію Голлівуду, то це історія абсолютно однозначної фаворизації, сприяння саме голлівудському продукту і дискримінації всього, що не є голлівудське. І цього теж не треба соромитися. Ми маємо собі поставити питання, чи ми будуємо державу, чи ми будуємо масажний кабінет, де кожному має бути комфорт. Ні, напевно, ми будуємо державу. І в кожній державі, якщо ви не володієте її мовою, ви відчуваєте себе дуже незручно, дискриміновано і так далі. Тому це питання
І нам дуже часто приписують, чи мене атакують, що я зазіхаю на права росіян якимось чином. Ні. Це просто питання елементарної чесності по відношенню до самих себе і до того, що мало місце в історії і в практиці будівництва кожної держави, включно, до речі, із державою російською, з якої, приклад, нам нема чого брати. Є демократичні позитивні. Це питання, ті, що не задавали, не ставили. Прошу. Чи згадані шляхи, на вашу думку, пропаганди, а також відновлення історичної справедливості у плані умови? Тобто у вигляді там соціальних роликів, наприклад, людям показувати те, що самого не є природа на нашій землі, вона ж на штиках знесена. Щоб люди розуміли, що це зовсім не наше, що це дарма вони так сказали. Я думаю, що продуктивніше була би позитивна пропаганда, а не негативна. Не приниження російської мови, тому що воно буде відбиватися рикошетом, а просто знайомлення спільноти широкої української з тією українською, якою вони не знають, якої не знають як мови, якою писалися чудові речі. І тут в цьому сенсі мені дуже дивно, чому Міністерство освіти не робить масової національної програми під назвою «Як викладати українське», «Як викладати українську мову», так, щоб її хотілося вчити, не знати як. Є спосіб, я можу цю лекцію прочитати, і не один я, щоб це не було, я вчора бачив по телебаченню, урок української мови. Ці бідолашні діти якісь перелякані штині, всі на прохмальку, пів кілограма прохмалю на них, ніхто не посміхається. Така якась атмосфера, як в казармі. Я це пізнаю. Як викладати українську літературу? Як розуміти українську ідентичність? Я коли виступав в Кропивницькому, у Вінниці, чому українці – це одна із найбільш космополітичних націй. Ми маємо величезну світову діаспору, яка є величезним капіталом для українців, яким задач ніхто з діаспори тільки насміхається. А, ти з діаспори, з тобою все ясно, тобі чогось бракує. Це величезний капітал, який жодна нація, може, крім євреїв, так не має такі великі ці. Українці можуть бути глобальними, такими, що росіянам і не снилося. Розумієте? Навіть з цієї точки зору. А нам постійно і писанки, і вишиванки і так далі. Це тільки одна частина української ідентичності, але є теж і костюми. Можна в європейському костюмі бути українцем, можна в мінній спідниці бути українцем, можна з цим змахово, з якоюсь ризикованою зачіскою бути українцем. Нас навіть цього не ставиться питання. Тобто це зразу у молоді зразу запалюються очі. Їм цю пропозицію ніхто ніколи не робив. І це не вияв із повітря. Українська культура має величезну традицію модерних форм самовиразу. Варто тільки звернутися до майже незнаної літератури, мистецтва, архітектури, пластики 20-х років. І це зриває дах, як ви починаєте це вивчати і дивитися, якою мовою, як вони цією мовою гралися і так далі. Тобто ці всі питання, тут дуже багато є можливих речей, але цим ніхто не займається. Людина, яка вступає в міністерство, зразу вона міняється до невпізнання. Ви вже задавали раз, може хтось ще не ставив питання. Прошу вас, потім ви. Я погоджуся з вами, що популяризаційні заходи, ну, як такого типу, до нас агітувати не треба. Сюди приходять однодумці, ідейні, які переконані, що це не стан агонії нашої мови, а насправді відродження. Потрібен інституційний вплив, як ви вже сказали. От, але це суперечить вашому змісту лекції. Ви наводили нам факти, що олігархат і вища каста управлінців є, власне, із тієї радянсько-совєтської ментальності. Чи думали ви про механізм будування саме цієї ментальності і про модель нав'язування мовного питання? Бо я тут з вами цілком погоджуюсь, що це має бути насильницькі методи. Не такого типу, які там були в 30-х роках, але це має нав'язуватися саме в державі. Яким чином подолати вето доступу? Чудове питання, дякую вам за нього.
Я думаю, що ми не розв'яжемо питання мовного, не розв'язавши більше стратегічне магістральне питання звільнення цієї країни від олігархії. Доки олігархи будуть мати цей вплив на все українське суспільство, яке вони мають, що в жодній країні Європи такого немає, до тих пір ніякої ані демократії не буде, ані не буде мовної справедливості, ані не буде мовних. Знаєте, у нас недавно виступав дуже впливовий, і вам всім раджу послухати його лекцію, називається Іван Крастер. Це болгарин Іван Крастер. І в нас є зараз нова ініціатива, називається The Black Sea Networks. Це на нашому департаменті організована, і там є ціла лекція в нього. І він говорив надзвичайно цікаво про парадигму унікації, коли постсовєтському просторі імітується демократія, імітується захист мов меншин, так як закон Ківалова-Колесніченка імітується. І все це дуже, він дуже цікаво це говорить, про ці імітації. Доки буде олігархат, буде імітація боротьби з корупцією, буде імітація української держави, імітація демократії, і імітація і так далі, і так далі. Тому в мене досить нетішна відповідь на ваше дуже слушне питання. Я не бачу можливості досягнути справедливості ані мовної, ані соціальної, ані правової, ані особистої, поки олігархії є при владі. Тут треба міняти виборчий закон про вибори, щоб нарешті парламент представляв народ, а не тих, хто їх купує. І тих, хто їх купує дуже скоро, починається, значить, від Діда Мороза дорогі, чи від Санта-Клауса дорогі годинники, навіть такі затяки, ви знаєте, кого я маю на увазі, і так далі. Ви потім питання, прошу. Лісав Жерський, так, Владич, хотів би питати питання, не знаю, що більше вишукувати, насправді цікаве. Ви, як науковець, як мовознавець, ми читаємо об'яву про журналістів, там дуже сказано, що всесвітньо відомий, визначний, знакомитий, але це не ви кажете. Я хотів би дізнатися, що ви думаєте про своє місце мовознавства? Яку цену мовознавства ви покриваєте? Я так здогадую, що соціолінгвістика чи щось таке, дещо не здогадується. Друге в цьому питанні таке. Кого ви бачите з великих українських мовознавців своїми попередниками? І кого ви читаєте, на кого ви експерти? І ще в дискусії вже є до практика, тому це практика, бо коли така людина говорить українською мовою, всі на що шокували. Кого ви бачите серед сучасних українських мовців як зірець? І якщо можна, ще до цього зробити. Питання норм. Ми бачимо, що сучасна норма української мови є несправедлива. Вона є емоційна, вона є. Українська мова через цю норму уражена. Це з одного боку, а з другого боку вона не просто уражена. Ви про це дуже добре нам розповіли. Як ви ставитеся до норми? Ви викладаєте людям українську мову, і вони говорять вашу українську мову. Я чую мову поза мовою. Повірна ваша мова, те, що ви називаєте розмовною, вона не є розмовною. Те, що ми чуємо в питаннях присутніх, воно теж не розмовно. Наша мовна культура рідномовці є дуже уражена. Що робити з ними? Дуже добре. Ви мені нагадуєте, бо я можу не пам'ятати все. Відносно мовознавства, мене цікавить найбільше, значить, мовна політика, стан мови, мова і ідентичність, мова і культура і зв'язок це із державою. Я маю два профілі, один мовознавчий, я германіст. Я навіть не славіст за фахом, а я германіст за лінгвістикою. Я захищав дисертацію і все. А друге, я 8 років серйозно вивчав політологію в Сполучених Штатах і вже будучи зрілим і з точки зору цінностей та орієнтацій життєвих, звертав увагу на те, що було притаманне і актуальне для України. Наприклад, моя магістерка писалася тоді, коли питання
подвійного громадянства було таке саме гостре, як тепер питання мови на початку 90-х років. І це. Відносно того, як мене представляють, я не маю способу впливати на це. Єдине, що якщо ви представляєте мені, то я до цього їх виправляю. Я коли сказав, що я професор, я сказав, я не професор, я викладач університету. Ви хочете, щоб я був професор, кажіть, що я народний. Як народний професор, вам тут страшно так дуже хочеться. А хто мої попередники? Отже, безпосередні люди, які на мене дуже вплинули як мовознавці, це був Юрій Олексійович Журтенко, професор Київського університету і провідний англіст. Він був для мене майже так як батько, не тільки як наставник науковий, я мав з ним досить близькі, такі емоційні взаємини навіть в совєтські часи. Він ризикуючи невідомо чим, говорив зі мною про речі, за які тоді можна було позбутися праці. І Тамара Андріївна Яворська, це теж викладачка історії англійської мови, і обидва великі патріоти українські, які навчили мене, які дали мені спосіб відчути, що я не один так думаю. Бо я мені часом здавалося, що я єдиний, який любить мову і хоче, щоб вона була така, як кожна ця розумна мова. У більш широкому сенсі на мене дуже впливає моє думання. Я до певної міри ретранслюю ідеї Юрія Шевельова, присутність якого весь час я відчуваю і в своєму думанні, і навіть фізично, в тому сенсі, що я живу на тій самій вулиці в Нью-Йорку за два входи, де він жив. І навіть там деякі його особисті речі після його смерті би викинули, чи щось досі лише. А те, що ви кажете про норму. Норма в кожній мові, як ви знаєте, є необхідна. Я ніколи не був і не претендував на те, щоб бути зразком чи носієм норми. Для мене досить було не говорити чи не вживати русизм, що мені не завжди вдається. Всі ми підтверджені в русифікації, і те, що ви десь були закінчили, я ніяких претензій до цього не роблю. Інша справа, що коли мені на щось кажуть, я абсолютно відбито до цього ставлюся, і це виправляю, якщо це книжка. А якщо це явку на поліції розставлю, і часто, коли я приїжджаю додому, то я задоволено говорю поліським якимось інфлекцією із поліцією. Але це інше. І чи я відповів на все, що спитаю? Практично. Так, добре, дякую. Прошу. Станіслав, фізичний факультет, все Шевченка. Отут багато було сказано, що потрібно агітувати молодь до української мови. І з цього приводу, от в мене на факультеті, у нас був предмет українська мова. Це, здається, гарний засіб загітувати багато молоді. І в нас була така поважна викладачка, я не буду називати ім'я, але вона нам давала завдання перекладати російські тексти на українську мову. Ну і моя відповідь була, що я володію, що українською не можу перекладати між двома мовами, якщо я знаю тільки одну звук. І вона, я сказав, що в школі я не вивчав російську мову, взагалі в мене не було володіти російською мовою. Вона сказала, що я був дуже знедолений і просто нещасний в школі, за те, що мене так жорстоко позбавило вивчення цієї прекрасної мови. І от що робити з такими викладачами в наших університетах, хоча б в Києві, в кращих університетах, і як взагалі справлятися з тим фактом і змінити, що, як ви казали, керівні панівні посади займають російську мову. Люди, не дивлячись на те, що більшість в Україні україномовна. Як це змінити? Що з цим робити? Ну, ви знаєте, я дуже погано слабо знайомлюся з українською, з сучасною системою освіти. У нас є дуже сильний зворотний зв'язок. Студент має величезний вплив на викладача. Кожного семестру студенти оцінюють курс. І оцінки студентів, середня оцінка публікується, це можна подивитися. І в цей спосіб студент може абсолютно зустрітися з викладачем і сказати йому, конфронтувати його, і сказати йому, що я так не думаю. Ось чому. Раз, два, три, чотири. І я почуваюся не зовсім там, де я би хотів почуватися. І ось чому. І я маю право так не почуватися. У нас це так, скажімо, в моєму університеті є, чи в Гарварді, де я викладав 22 роки на літній школі, таке було. І я тоді модифікував свою. Я не знаю, чи у вас цей механізм працює, тому я би вам сказав, що має бути механізм зворотної дії, зворотної реакції студентів.
Якщо його немає, то має бути якась колективна дія чи акція. Тому що те, що ви кажете, то мені здається дуже не тільки непродуктивним, а навпаки викликає відразу до того, що вам хочуть нав'язати як об'єкт любові чи замилування і так далі. Це до того, як можна викладати українську мову так, щоб її зненавидіти. Або як можна викладати українську літературу так, щоб з неї витхнути. І так далі. Що ми повернулися з російськомовного Харкова і всіх інститутів на Мабію? Я місяць працювала на університеті Разіна з студентами, намагалася створити студентське радіо. І останні тижні всі відомі дуже тішилися тим, що прийшло якесь розпорядження від їхнього ректора, що вони повинні як спілкуватися українською мовою. Ніхто не звертав жодної уваги на це розпорядження, після того, як ми перестали підскакувати і тішитися ним. І всі перейшли плину на російську мову. Але я не про це. Як мені пояснювали студенти? Вони починається пара, і професор питає, якою мовою вам викладати? І вони всі повинні кажуть російською. І так пішло і відповідь. Але я не про це. Я все ж таки вважаю, що українська мова має велике майбутнє. Бо сучасна українська література, наприклад, україномовна, дуже цікава, дуже крута, як то кажеться, і так далі. І вона, власне, нові словотворення, словосполучення, і так далі, все інше. Ще більш міцною у цьому плані, я вважаю, є українська модерна музика. От я була в одному клубі в Харкові, і ці російськомовні студенти всі співали всі пісні Другої ріки. Друга ріка співає лише українською мовою. Таких оркестр, таких груп є дуже-дуже багато. Я думаю, що скоріше чи пізніше ця лампочка загорить у тих головах, і вони зрозуміють, якщо я люблю читати цю мову, якщо я люблю співати цю мову, можу правильно і нею розмовляти в повсякденному житті. Я завжди вірила і далі вірю, якби в кожній українській області було 10 крутих людей, які лише розмовляли українською мовою і створювали би погоду, наш народ прийшов до 10. Дуже дякую. Всі хочуть знати, хто. А, так, це моя колега. Ви українською мовою журналістикою. Так, ми разом колись працювали в Радіо Свобода. Чекайте хвилинку, багато розділилося. Але прошу, прошу, ви вже один раз задавали, за другим разом. Прошу, прошу, пане, вас, потім ви і потім ви. Прошу. Єгор, студент Київського політехнічного інституту факультету електроніки. У мене є два запитання, і друге буде вихідним, якби. Це, дивіться, латинська мова, скажімо, на сьогоднішній день вона вважається вимерлою. Ну, хоч і використовується її, хоч і використовують там в біології, в медицині і в юриспруденції частково, але зараз тут таке питання. Створюються певні, в деяких країнах створюються певні осередки, які якби стараються її повернути на рівень хоча б однієї якоїсь держави як офіційну. Ну і спершу стосовно латинської мови. Ну, які у вас, яка ваша думка, чи є перспективи щодо її, скажімо так, повернення, грубо кажучи. Бо, наприклад, в Ізраїлі іврит мова, здавалось би, мова з 2000-річної давнини рукописів, то її відродили. Ну, це перше питання, чи можна буде відродити латинську. А друге, якби вихідне. Скажімо там, Російська Федерація розпалася на певні республіки. Ну і в результаті з певним історичним періодом. І утворилася, скажімо там, ще Кубань, частина Слобожанщини разом з Білгородом, і на Далекому Сході Зелений Клин. Ну і скажімо так, якщо у нас поки що ці території, маючи статус автономні, то чи можна, на яких мешкають і мешкали раніше корінні українці, то чи можна буде і з якими темпами українізувати, скажімо так, ці речі? Дякую. Отже, відповідь на перше питання – ні.
латинська мова, я думаю, що латинська мова має достатню соціальну базу і запотребування за винятком Ватикану, де вона досить користується і навіть можуть анекдоти непристойні розказувати латинською мовою. Але моя відповідь на ваше питання – ні. Друга, я не бачу можливості українізації того, що вже, мені здається, точка неповернення пройшла. І за тією ситуацією, яка в авторитарній Росії існує, я не бачу реальної можливості реукраїнізувати те, що колись було україномовне. Кубань, Зелений Крим і так далі. Два останні питання. Цей пан Ігор. Прошу. Пане Юрію, Олексій Дикун, студент КФУ Шевченка. Як ви ставитесь до того, що зараз правописна комісія розробляє новий правопис з елементами скрипниківки? Чи можливо повернути ці норми? Якщо так, то в якій формі? Можливо модифіковані, чи повернути саме всі ці норми? Як ви ставитесь до того, що зараз починається, скажімо, паралельно два правописи йдуть? Тобто чинний і скрипниківський, і на скрипниківському вже починають писати книжки. Чи не буде це загрозою для, скажімо, роздвоєння української мови на двох напрямках і послаблення? Дуже дякую. Дякую вам. Отже, харківський правопис не є досконалим, але в певних своїх аспектах він більше відзеркалює внутрішній дух української мови. І в тому сенсі навколо, на відміну від того, що був нав'язаний сталінський чи русифікаторський правопис. Тому не весь харківський правопис, але певні речі, які абсолютно не повинні викликати ніяких проблем. Перше, наприклад, я не буду все вичерпувати, не маю часу. Але, наприклад, немає причини не відміняти запозичених іменників на О, перед яким є прилюдність. Тобто слово «авто» має відмінятися так само, як слово «дерево» і «яблуко». «Торонто» так само, немає причини. Мої студенти, які вивчають українську мову, їх автоматично відміняють. Я їм не кажу, що це винято. Відміняють все дуже гарно. Далі немає причин, щоб писати матеріальний через «я», а не через «а». Тому що в українській мові відомий принцип усунення чи уникання збігу двох голосних. «Зяєння» це називається. Йод, яке з'являється в «я», так українці до сих пір говорять. Вони від того, що вони пишуть по-російськи, вони думають, що написати матеріальний, вони починають це говорити перебільшено і казати, може, яка дикість. Ні, це не дикість. Ви так говорите насправді. Єдине, що вам психофонетично не дозволяє це собі уявити, це саме написання. А насправді українська оця баланс голосний, приголосний, голосний, він настільки послідовний і сильний, що він має тут зберегтися. Є цілий ряд інших дуже простих правил і творення, наприклад, запозичень. Завжди «г», «g» – це «г», а «h», «h», «h» – це «г». Без виняків, скрізь і всюди. До цього скоро звикнути, особливо люди, які знають англійську мову, це природні. Так само, скажімо, у грецьких запозиченнях слова грецького походження, грецька сета має завжди без виніку бути «ти», а не «тофи», то «ти», «тофи», то «ти», як друзі. Українцям потрібно, я думаю, що потрібно стати уставлені до тих, хто намагається говорити українською мовою, такими самими, як всі, кожна інша нація. Я був завжди в процесі, коли я вивчав кожну наступну мову, я був в ситуації, коли я її страшенно неправильно розмовляв. І ніхто мені не казав говорити англійською, ми всі розуміємо англійську. Мене носили на руках, мене всяко підтримували, ну не в певному сенсі слова, але мене всяко заохочували. І це нам треба зрозуміти, нам треба заохочувати на кожному кроці людей, боронь Боже, не піддавати їх якісь агресії і тиску, тому що нормальна людина завжди буде навпаки тоді робити. Я став українцем через те, що я був російсько-таким, як сказати, орієнтованим, російсько-русофілом я був, коли я приїхав сюди вчитися. І став українцем через те, що власне, цієї агресії до себе як до українця. Я вирішив, що так, я був українцем тоді. Тому це дуже делікатне питання, ніякого насильства в приватному сенсі, в приватній галузі. Тут треба підходити, кожна людина має свій шлях до мови, свій шлях повернення до неї чи віднайдення її. Я маю стільки чудових випадків
людей з якимись абсолютно несамовитими історіями походження, і з російської, і з якоїсь з ірландської, і з польської, які знайшли свій чудовий шлях до мови. Я, наприклад, минулого цього лютого познайомився з бурятом, з мого бурятом, який говорить абсолютно чудовою українською мовою. Він в 2002 році із закоханості до своєї українки жінки вирішив, що він хоче стати українцем. Не через те, що він перестав бути бурятом. Він дуже гордий свого бурятського походження. Російська мова в нього рідна. Бурятська, оскільки я пам'ятаю, він її відновив. І мислить про неї як про рідну, але може... Українською говорить абсолютно, і це журналіст, який працює з України, який акредитований в Об'єднаних Націях, і просто підійшов до мене, коли я виступав там в день рідної мови. Міжнародний день рідної мови, і я там зробив 15 хвилин виступ, і він мені розказав про себе. Тобто кожна людина має свій, їй повинно бути дозволено самій дійти до цього. І попихати їх не треба, але треба створювати загальну атмосферу, яка би заохочувала людей, не агресивно. Я говорю це про приватні речі, не про політику державну, а про приватні речі у більш особистому спілкуванні. Дуже вам дякую.